Вітання! Це Бігус.Інфо. Мене звуть Денис Бігус. Передусім хочу подякувати тим, хто підтримує наш канал і особливо тим, хто робить це регулярно, щомісячно. Це дозволяє нам якось плануватись і за це вам величезна подяка. До речі, наступного тижня буде проходити фестиваль Atlas Weekend, і ми на ньому будемо не співати, звісно, там спеціальна алея для ГО, тож приходьте познайомитись. А сьогодні ми придивимось до народного депутата, добре відомого вам Миколи Тищенка і його оточення. Справа в тім, що світ переважно знає Миколу з того боку, яким Микола і повернутий до світу. Це логічно. Але є у Тищенка сторона інша, серйозна, яку він не виставляє. Там мільярдні бюджетні попили. Там гектари лісу і закриті котеджні угрупування. Там стрімке збагачення і серйозні, реально серйозні зв'язки. На цю сторону не добиває ані сонце, ані телекамери. І от саме на ній ми пошукаємо сьогодні відповідь на питання, а чому у Зеленського так тримаються за цього персонажа? Микола Тищенко. От скажіть, правда, почувши це ім'я, ви вже подумали про щось велюрне, нахабне, про щось відбірне, так би мовити. І ще 3 роки тому всі знали Тищенка як людину з шоу-бізнесу, як ресторатора та просто медіа-персону. Тун-тун-тун-тун, чом ти не прийшов? Чом ти не прийшов? Я тебе так ждав. А бачок работает по-бразильски. Останні 2 роки Тищенко теж медійний персонаж, але тепер як політик. Народний депутат президентської партії. Основне гасло президента – це турборежим. За 2 неповних роки депутатства Тищенко встиг оскандалитися з працюючим у карантин рестораном «Велюр». З гучною вечіркою до дня народження дружини вже у наступному карантині. З купою різних смішних комічних заявочок і скандальчиків. Очень большой, очень важный праздник. Это трагедия чернобыльская. І не можу повірити, просто доки ми писали цей текст, нова витівка. Він затримав літак заради селфі. Здравствуйте. Постать Тищенка в українській політиці, медіа, хайп і зашквари. Гидке слово, людина-скандал, людина-мем. І здавалося, для чого таку людину тримати у президентській партії? Але за отією всією недолугою медійністю є інша сторона. Сторона малодосліджена, сторона, у якій Тищенко – політик. Ні, не так. Ділок від політики, який нарощує вплив. Не самостійно, звісно, але впевнено. Ця сторона не те, щоб прихована, просто ніхто в той бік не дивиться. Всі засліплені феєричним персонажем. Але ми сьогодні дослідимо саме її, ту іншу сторону. Адже хайп хайпом, а кумівство зі скандальним керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком чи дружба з так званим смотрящим за Києвом Денисом Комарницьким – це ж не про медіа-недолугість, це про корупцію, розпил і вплив. Рік тому, розказуючи історію про флешку Комарницького, ми знайшли зв'язок кумедного Тищенка з зовсім не кумедною, корупційною, жирною схемою Києва – будівництвом Подільсько-Воскресенського мосту. Досі на нього йдуть мільярди з міського бюджету, а міст все не їде і не їде. Мільйони з міського бюджету у цій оборудці осіли і на компанії сестри Тищенка. Сам депутат тоді розводив руками, відхрещувався і від сестри, і від схеми, і від Комарницького, якому цю схему приписують. В яких стосунках ви з Денисом Комарницьким перебуваєте? Ніяких, я киянин, я знаю всіх в Києві. І якщо моя сестра щось коїть незаконне, хай відповідає. І фірма, з якою вона там працює. Мені байдуже. Але саме тоді ми подумали, не з'являються випадково люди у схемах такого масштабу. Треба таки подивитися на Тищенка серйозніше. Народний депутат, як-не-як. Що ще він може приховувати? Ми подивилися і знайшли багато чого цікавого. Незадекларований будинок, наприклад, і навіть ціле котеджне містечко. І, зрештою, нові розпильні схеми. Почнемо з найпростішого. Ось цей симпатичний будиночок.
Дружина Тищенка Алла дуже любить Інстаграм. Дуже. Більше за Аллу Інстаграм любить лише сам Микола. Я ж вже казала про затриманий заради селфі літак. «Скоро буде очень красиво дома», підписала Алла оце фото в своєму інстаграмі. Тут видно дах маєтку. Ну в чому проблема? Насправді все просто. У Тищенка немає нерухомості. Якщо вірити його декларації, то «очень красиво» може бути будь-де, але не тут. Ну тобто, тут зараз дуже красиво. Ми вирішили писати підводки в гарних місцях поблизу Києва і ділитися з вами координатами. Це, наприклад, Ржищів, близько 100 кілометрів від Києва. І, як на мене, це одна з найкращих панорам в області. Координати будуть під відео, але ви в коментарях можете ділитися своїми місцями сили, бо ж літо, давайте подорожувати. Повернемося до декларації. Що там у нас? Мерседес у нього, мерседес у дружини. Сумочки, багато сумочок. Бігус взагалі дивувався, скільки можуть коштувати сумочки, аби їх вносити в декларацію, але дівчата мене зрозуміють. Ювелірка, багато ювелірки. Годинники, багато годинників. Нерухомості у Тищенка немає. 0 квадратних метрів, 0 соток. Прописаний у батьківській квартирі на Оболоні. У його дружини клаптик землі і салон краси. Де вони живуть? На Болсуновській. Це дорогий, дуже дорогий ЖК Печерськай. Але якщо вірити декларації, нардепа просто пустили туди пожити. Власник квартири, до якого ми ще повернемося, бо це важливо, просто взяв і прихистив Тищенка, щоб хата пилом не припадала. Але ключове – будинку в декларації немає, а в інстаграмі є. Травень 16-го. У Тищенків ждуть шашличок. На фоні той самий будинок. Тищенко обіймає сина. На фоні той самий котедж. Тищенко під огірочок роздумує над тим, що неділя – то головний родинний день. Так, щоб не перетворювати сюжет на літопис інстаграму Тищенка, все одно не можна охопити його безкінечність. Фотографії з цього будинку у нього регулярно. Але вони не давали відповіді, що це за будинок і де він. Аж ось. Так, приберіть зараз дітей від екранів і можете заплющити очі. Бо ми це відео показуємо не заради відео, а заради звуку. На фоні чутно, а ось самі послухайте. Так, це явно літак, який суттєво спростив пошук будинку. А ще допомогли ось ці багатоповерхівки. Їх ледве видно, але це орієнтир. І характерний дах сусіднього будинку, який ви вже бачили у інстаграмі Алли. Декілька днів на пошуки і, дивіться, багатоповерхівки на фоні – дан. Сусіди з незвичним дахом – дан. Аеропорт Жуляни поруч – дан. Ну і ось він, маєток з червоної цегли. Вартістю плюс-мінус 7 мільйонів. Скажіть, будь ласка, чому в вашій декларації немає будинку на Ужгородській, яким ви користуєтеся? Будинку на Ужгородці? Так, приватний будинок. Это вообще не мой дом, вообще к этому дому не имею никакого отношения. Але ж ви ним користуєтеся. А в гости уже нельзя ходить? Что значит користуйтесь? Еще раз говорю, не подменяйте понятия. Это дом не мой. Я приезжаю в гости, кому хочу. Я свободный человек. Я гражданин. Ну, нехай. Дружина Тищенка називає це місце домом, сам Тищенко каже, що це в гості. Але проблема не в тому, що черговий політик не вніс в декларацію черговий будинок. Ну, в випадку Тищенка це взагалі виглядає дуже смішно. Бізнесмен, ресторатор, телеведучий, віднедавна ще й політик, ну, міг би і задекларуватися. Але нюанс в тому, що ми, здається, знайшли цілу родину прикриття, на яку політик вішає і бізнес, і майно. Дім офіційно належить Людмилі Сітак. Вам це ім'я нічого не говорить. Але Олександр Сітак – її син, парламентський помічник Тищенка і офіційно співвласник ресторану «Рішельє». Другий син, Віталій, офіційний співвласник мемного велюру. Коротше, саме тих закладів, які всі знають як ресторани Тищенка. Сітаки володіють не лише ресторанами і будинком. Квартира Тищенків на Печерську. Велика і шалено дорога, у якій вони живуть безкоштовно. Теж оформлена на Віталія.
Причому, якщо ви подивитеся на інстаграм Тищенка, то в житті не здогадаєтеся, що це не його майно. Він ще на етапі будівництва все інспектував і перевіряв у цій квартирі. Ну, ніби як для себе робилося. А мерседес свій Тищенко залишає на парковці теж Сітака. Коротше, не те, щоб ми стверджували, що Сітак – це вішалка для майна Тищенка, може... А ні, не може. Нічого іншого чомусь в голову не приходить. До речі, друзі, є трішечки хороших новин. Наша команда пройшла відбір на Атлас Вікенд і готова спілкуватися з вами увесь тиждень фестивалю на алеї громадських організацій. А для тих, хто підтримує Bihus.info, у нас будуть особливі сюрпризи, тож лінк на донат буде під відео. І приходьте з 5 по 11 липня на ВДНХ в Києві, аби спілкуватися і познайомитися з нашою командою особисто. Однак це лише перша зупинка. Ну так, припустимо недолугу брехню в декларації. Але і цей будинок, і ця квартира з'явилися у Тищенка ще до депутатства. Та й заробити на них він цілком міг, годуючи народ в ресторанах та протираючи пилюку в телевізорі. А от на другій зупинці такі пояснення вже не спрацюють. З приходом Тищенка у владу в історії з'явилися впливові друзі, мутки на тендерах і відкатах, справжні гроші і справжнє лакшері. Рік тому ми розповідали історію про так звану флешку Комарницького. В ній були сотні понятійок і меморандумів, де впливові дядьки між собою про щось домовлялися. Так от, в одній з таких понятійок йшлося про те, як з міського бюджету на компанію Юлії Тищенко перейшли мільйони. Від Комарницького Тищенко тоді відхрестився. В яких стосунках ви з Денисом Комарницьким перебуваєте? Ніяких. Я киянин, я знаю всіх в Києві. І всі ці люди в той чи інший час, кого мені зараз приписують в якісь там партнери, вони приходили до мене в ресторан. Але він під час скандалу з велюром і від ресторанів своїх відхрещувався, тому ми йому не дуже повірили. І знайшли підтвердження, що Комарницький і Тищенко переплітаються у схемах, ніби ті спагетті. Ось це Подільсько-Воскресенський міст, найвідоміший довгобуд столиці. Він неймовірно потрібен усім киянам, а росте дуже повільно, тому що гроші на нього якось зникають дорогою, ніби в воду. А це котеджне містечко неподалік Конча-Заспи. Воно зростало значно швидше, пропорційно тому, як пилявся виділений на будівництво мосту бюджет. Коли в Конча-Заспу перестали влізати політики, чиновники і бізнесмени, то будівництво дорогих котеджів полізло далі на Новообухівську трасу. Нова траса – нова політична еліта. Ось, наприклад, голова СБУ Іван Баканов. Ось маєток радника Володимира Зеленського Сергія Трофімова. Тут же, зовсім поруч, котедж наприкінці минулого року купила родина Кирила Тимошенка. Він теж з офісу Зеленського. Концентровані державницькі місця, правда? І ось посеред цього всього буйства зелені, тобто там лісу багато, раптово почав з'являтися Микола Тищенко. Його мерседес регулярно відвідував ті краї. І ми це знаємо не тому, що ми за ним їздили, бо за ним не встигнути. І от саме тому у нас є карта його візитів, бо камери перевищення швидкості все фіксують. Ми подумали, може їздить Микола гуляти. Та ні, не подумали. Перевірили реєстр нерухомості, кадастрову карту і знайшли. Я так розумію, це в'їзд закривається. Вот еще сзади заезд прикольный. Закрита територія і новенькі однакові котеджі, які активно добудовують. Вони, до речі, не виглядають як щось збудоване на продаж, а скоріше для дружнього родинного проживання лише своїх. Головна принада, звісно, величезна територія. На 3 будинки припадає 1,5 гектари лісу. А належить цей ліс сестрі народного депутата Тищенка Юлії. Активно скуповувати ліс Юлія Тищенко почала впродовж останнього року. Будуватись теж. Ось цей котедж практично готовий. Цей він ще добудовується. Новенький мерседес Тищенко, на якому приїхали подивитися на будівництво, теж придбаний нещодавно. Є відчуття, що у минулому році фінансові справи сестри нардепа різко пішли вгору. Прямо на гектари. Що ж такого відбулося у 2020-му? Окрім того, що її брат освоївся у Верховній Раді. Офіційно Юлія Тищенко – бізнес-вумен. Вона загалом володіє чи керує 4 компаніями. 3 з них за всіма ознаками активної діяльності не ведуть. Принаймні ми жодних ознак не помітили. А от 4-та експрес-К відпрацювала за всіх.
Ця компанія справді могла добряче заробити сестрі нардепа, бо була в епіцентрі масштабного дерибану київського бюджету за останні кілька років. Підкилимні договорняки, мільярди, буквально мільярди гривень. Один мер Віталій Кличко, один смотрящий за Києвом від Офісу президента Денис Комарницький і Тищенко. Там конфликт Павлиш, Молотов, Столар, братья Горловые. Да, и с той стороны Кличко. Це фрагмент розмови нібито Миколи Тищенка і Дениса Комарницького. Її у своєму ютубі раніше викладав нардеп Геолерос. Рік тому ми розповідали історію про божевільні махінації з київським бюджетом. Посилання буде десь тут, але ж ми знаємо, що ви не подивитеся, тому дуже коротко. Історія така. Денис Комарницький – соратник екс-мера Києва Леоніда Черновецького. За нової влади його основною задачею було розподіляти мільярди з київського бюджету, які виділялися на ремонт чи будівництво, потрібним компаніям, які частину грошей забирали собі, а на частину грошей наймали реальних підрядників, які ці роботи виконували. Паралельно з тим Денис Комарницький займався питанням виділення землі в Києві. Гроші Черновецького вкладав у різне комерційне будівництво, і от у 2019-му, після парламентських виборів, за Комарницьким закріпився статус смотрящого за Києвом від Офісу президента. Десь навколо крутився і Тищенко. Черновецький, наприклад, тепер значиться власником ресторану «Коін», який колись відкривав Тищенко. Команда Комарницького в Києві активно працювала з депутатом під час виборів. Сам Тищенко тягав коробки з авто Комарницького до Офісу президента. Мы помним о том, что курировал город Киев Николай Тищенко. У него были тесные, довольно хорошие связи с мэром Киева. Он курировал, набирал депутатов. В «Слуге народа» находится по сей день там 3-4 человека, которые лично там согласовывались с Комарницким. Поэтому это была одна круговая порука. Депутаты Комарницкого, Тищенко. У результаті навіть мер Києва Віталій Кличко підтвердив, що Тищенко і Комарницький удвох ходили до нього говорити про вибори. Про вибори була розмова? Можливо, про коаліцію «Слуги народу» і удар у Київраді? Розмови такі були. Загалом бізнес-модель Комарницького, якщо це взагалі можна назвати бізнесом, була зрозуміла. Але рік тому ми отримали документи з його офісу, у якому проходив обшук. Ну, як документи? Понятійки. Це юридично нікчемні, але відверті тексти пацанських домовленостей. Хто який хабар занесе до Київради, хто буде займатися будівництвом, хто буде робити мутки з землею в Києві, а хто мутити буде на тендерах і на які підставні компанії це буде все розкидати. Одна з таких компаній з боку Комарницького і була фірма «Експрес-К» Юлії Тищенко, яка раніше підрядів такого розміру не отримувала. Ну тобто, що вона там будуватиме? Але це не завадило їй виграти тендер і взяти 16 мільйонів. Ми подзвонили Юлії Тищенко. Вона, не дослухавши питання, пригрозила нам судом. Але 16 мільйонів, які ми знайшли минулого року, це дріб'язок. Стоп, зараз хтось чимось вдавився. 16 мільйонів – це ж до чорта! Але одна лише земля під новими котеджами Тищенко дорожча, тож ми шукали далі. У Юлії Тищенко є чоловік, його звати Герман. І не обійшлося там попилом на дрібних 16 мільйонів. Він теж фігурує в оцих дерибанно-комарницько-тищенківських історіях. І в найгрошовитішій, і найгучнішій із них – в будівництві Подільсько-Воскресенського мосту, який от-от має поїхати, але все не їде і не їде. Здачу об'єкта планували на кінець 2020 року. Не їде. Ключове – до кінця року запустити транспортне сполучення між лівим та правим берегом. І знову не їде. Будівництво Подільсько-Воскресенського мосту йде до завершення. За Подільсько-Воскресенський міст 6 мільярдів гривень пішло без тендеру компанії прокладці «Екобутрейд». Її контролював вже згаданий нами Денис Комарницький. Сама компанія нічого не будувала, а освоювала і розподіляла мільярди. Мільярди розтікалися по рахункам інших прокладок. І ще інших, і ще інших. А міст все не відкривався і не відкривався. А гроші йшли і йшли. І зараз ідуть. На прошлой неделе Киеврада выделила еще 500 миллионов гривен компании «Экобутрейд» на строительство моста. Бюджетная комиссия выделила. Причем, что сначала они провалили голосование,
А потом подбежал один из депутатов Удара, главе комиссии, и тот заново поставил на голосование, они протянули. Лише за червень цього року з міського бюджету екобутрейду перепало 300 мільйонів гривень. І за словами київських активістів і експертів, які від початку слідкували за зведенням Довгобуду, курував мостовим процесом Комарницького саме чоловік Юлії Тищенко – Герман. Герман Блінов називається таким собі неофіційним менеджером будівництва Подільського моста. Бо інформація, яка мені відома від будівельників, від керівників підрядних організацій, субпідрядників, які працюють на мосту, він щочетверга приїжджав раніше на міст для того, щоб провести наради по тому, що там будується, як там будується, які роботи потрібно робити. При цьому дуже часто вказівки, які давалися на цих четвергових нарадах, вони були без жодного підтвердження проєктної документації. Тобто відомо було, що проєктна документація ще готується, а працівникам вже давалися вказівки там розпочинати зварочні роботи чи класти асфальт. І це свого часу призвело до кількох таких ситуацій, коли довелося перероблювати роботу на мільйони гривень. Звісно, ніякої публічної участі чи посади у Германа немає, але нам вдалося встановити його причетність до афери з Подільсько-Воскресенським мостом. По-перше, від екобутрейду він отримував зарплатню. Гроші там смішні, але не в цьому суть. Головне, він справді фігурував у цьому процесі. А от по-друге, як ми вже казали, отримані київські мільярди екобутрейд розподіляв на інші компанії. Одна з таких – «Позитив В». Вона отримала за останні кілька років сотні мільйонів гривень, на які мали будувати міст. В судових матеріалах «Позитив В» напряму визначають підконтрольною структурам Германа Блінова. Ми спробували подзвонити Блінову, але від нас він слухавку не взяв. Ці сотні мільйонів – це вже не про причетність, а про активну участь у діяльності компанії, що ставала центром багатьох скандалів, в якій зникли мільярди і через яку міст досі втомлений. В сенсі не їде, але вона точно годує родину Миколи Тищенка. З Подільсько-Воскресенського мосту можна було побудувати не тільки котеджне містечко для родини, а цілий мікрорайон. Але, як кажуть, причетні до процесу люди, зі схеми живився київський осередок «Слуг». Вибори – все таке, тож довелося повитрачатися. Але погодьтеся, після цієї історії Микола Тищенко не виглядає як смішний медійний персонаж, а скоріше як посередник. Посередник між тіньовими рішалами і президентською партією. Посередник між мільярдами з Подільсько-Воскресенського мосту і котеджним містечком сестри. І от тепер хоча б є відповідь на питання, а чому Тищенко досі в рядах «Слуг»? І ще, друзі, ось таку футболку з цитатою Тищенка ми розіграємо між тими, хто напише нам коментарі і порадить місця для подорожей Україною. І, можливо, наступний сюжет ми знімемо саме там. А от минулого разу футболку «Наукивець» виграв пан Ярослав, і ми чекаємо, доки він напише нам у Фейсбуці або в Інстаграмі, аби забрати свій подарунок. На сьогодні все. Якщо ви дивитесь це в телевізорі, то нагадаю, знайдіть нас на Ютубі і підпишіться на наш Ютуб канал, адже там в нас більше відео, більше контенту і більше спілкування з вами, чого нам дуже не вистачає. А якщо ви дивитесь це в нас на Ютубі, то камон в коменти. Все, скоро побачимось.